Перемогу отримав боксер Червоного кута Роберто Данило. Одразу після бою своїми враженнями від поєдинку ділиться 17-річний Данило Горбенко з Тернополя. Хлопець виступав у вазі до 64 кілограмів. Перемогу здобув роздільним рішенням суддів. Зразу зрозумів, що бій буде дуже непростим. Ну і це було видно. Боєць дуже сильний фізично, дуже технічний. Але ми з тренером та батьком ще до бою вже знали, що ми будемо робити. Ну і це дало свій результат. Підготовчим до чемпіонату України, бо кожен бій – це наступний крок до інших перемог. Старший тренер Гомельської області з жіночого боксу Валерій Ращупкін приїхав до Хмельницького з командою з 5 дівчат. Сьогодні буде цікавий бій. Наша дівчина буде виступати з вашою, яка стала призеркою Європи. У нас по цьому віку, в кінці літа, початок вересня, Європа. Ось до неї ми і готуємося. Європа, от ми к ній готуємося. Оксана Закревська у жіночій збірній Білорусі з боксу. До цього 4 роки займалася боротьбою. Я займаюся 2 роки, а перед боєм є хвилювання, але не сильне. А є надія вигравати, тільки вигравати. Оксана Гринишина з Чернеровець приїхала на змагання підтримати родичку. Сьогодні прийшла підтримати Сашку Джигун, наша чернеровецька боксерка, займається боксом вже 2-й рік. Наша родичка і так дуже гарна дівчинка. 9-річний Дмитро Гринишин провів бій з юним спортсменом з Литви. Було важко, але я добився мети і переміг. Але він приїхав за кордоном, йому дали нічию, бо він не зря сюди їхав. За словами президента Хмельницької обласної федерації боксу Андрія Чумакова, найбільше учасників, 47 спортсменів, виступили за команду «Авангард». Проводимо перший відкритий міський турнір з боксу серед боксерів всіх возрастних груп. Ці змагання ми вирішили провести на призи заслуженого тренера України Чумакова Анатолія Миколаєвича, з ініціативи його учнів, яку підтримала міська рада і наша федерація. Як розповів Андрій Чумаков, 11 кращих спортсменів змагань отримали грошові винагороди еквівалентним $200 США. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.